Зараз на нашому другому фронті в гостях Міро Ванадзе. Міро Ванадзе – людина, яка опинилася в Україні в момент повномасштабного вторгнення. Він буде з нами сьогодні протягом першої половини етеру. Зараз тут він чекає свого командира Мамуку Мамулашвілі, командира грузинського легіону. І ми з Міро зараз побудемо разом, проговоримо певні речі, пов'язані з тим, який привід, власне, привів нашого побратима сьогодні сюди. А цей привід тут поруч зі мною – це що це, Міро? Красота, пояс. Красота. Це пояс чемпіона з ММА, з боротьби без правил, з так. Боїв без правил. В Україні відбувся цей чемпіонат, а він відбувся зараз, фактично через рік після повномасштабного вторгнення Україна починає повертатися до максимальних, так би мовити, як це, бойових мистецтв, не напряму пов'язаних з tanks and bombs. Да? І це дуже символічно, що Міро сумістив у собі і бійця-волонтера-добровольця, і того атлета, який, власне, приїхав в Україну, не знаючи, що він буде змушений на певний час покласти свою, так би мовити, як це, рукопашну зброю і взяти до рук зброю вогнепальну. Але він переміг через рік цієї війни, після своїх власних історій, пов'язаних з фронтом, після свого власного комбату, він переміг в цьому змаганні зараз. Як ти опинився, як ти оказався, друг мій, в Україні в феврале прошлого року? Як ти опинився в Україні в лютому 2022 року? Ти ж не планував ставати добровольцем і ти не планував долучатися до грузинського легіону. Ти їхав з іншою метою. Дуже дякую за приглашення. Ізвините всіх, я мало розумію українську мову. Перший черед у мене подарунок для вас від імені Грузинський національний легіон. Шеврони. Спасибо, брат. Спасибо, брат. Це честь для мене. Грузинський легіон. Это символ того, що у нас общий враг, общі мечта, общі цілі з цим зло, як може русский мир против русский мир. Как так оказалось, что ты оказался в Украине в феврале 22 года? Я до этого момента жил в Украине. И я считаю, это народ, эта страна для меня очень близкий, очень родные люди, потому что исторически Украина нас спасала от холода, от когда грузины как бы оказались в очень трудный момент исторически, мы знаем, в Абхазии. Первые украинцы оказали на нас помочь. И это как бы для, я считаю, это только мы братский народ, и я ничего не делал грандиозный, и любой достойный грузины, чем они сможет, помогают украинцам. И я один из человек, который жил в Украине до этого, я старше, и я, чем я мог, я сделал свой, продолжаю с этим бороться. Ты взял в руки оружие в феврале, когда все началось, с тобой был Джаба, наш общий друг, который, к сожалению, погиб в прошлом году. Сейчас ты вернулся в спорт, ты снова стал атлетом, ну, вернее, ты всегда им был, ты вернулся в ММА, ты вернулся и получил этот пояс в бою, который у тебя был вот несколько дней на самом деле назад. Я попрошу зараз нашу студию дати нам короткий шматок відео «Чемпіони НАТО». Я назвав сьогодні весь наш етер «Чемпіони НАТО», тому що вчора в нас в гостях у Києві був ніхто інший, як Єнс Столтенберг, генсек НАТО. А сьогодні ми будемо говорити про роль цього візиту Столтенберга і про те, як уже в Німеччині починаються і в інших країнах Європи починаються певні, скажімо так, занудні такі спроби, якби
девальвувати важливість цього візиту і девальвувати перспективу України в НАТО, але рух відбувається. Вільнюський саміт може бути цікавим, принаймні, з точки зору сигналів, які він може послати. Візит Єнса дуже цікавий. Чемпіони НАТО – це українські бійці, які воюють в Україні. І воюючи в Україні, продовжують, зокрема, виборювати свої титули на рингу, як це зробив Міро зараз, будучи грузином і будучи атлетом з Грузії. Але я не можу зараз не показати цей шматок відео, тому що це, власне, про Міро, як це, він в бою показує себе краще, ніж в розмовній студії, хоч і тут він прекрасний. Давайте нам цей шмат відео. Так, перший з сьогоднішніх двох поєдинків за чемпіонський пояс зараз. Нагадаю, цей. Ну, одразу намагався провести вертушку, але прийом на задушень. Дивиться рефері в октагоні Назар Данилюк за тим, що відбувається, і таки не доводить. І за ту роботу, і ту яку ви ведете, і дякую, що допомагаєте нам боронити нашу незалежність і нашу свободу. Здається, все гаразд з його суперником, ви бачите на ваших екранах. Святкує свою перемогу. Ово, і зараз. WGFC, боєць червоного кута, Міро Ламадзе! Одягають пояс новоспеченого чемпіона ліги World Global. Фантастика. Фантастика. Насправді, весь грузинський легіон, лучші люди міста, всі кращі люди міста, Мамука Мамалашвілі був на цьому бою. Між своїми бойовими завданнями хлопці приїхали підтримати Міро в цьому комбаті, де він переміг. Скажи мені таку річ. Я зараз задам тебе дуже противний вопрос. Готов. Побідіть був... Я не люблю кулачний бой. Я предпочитаю короткий ствол. Скажу чесно. Я небольшой драчун, да, но я люблю короткий ствол. Поэтому, конечно, ну, то, что делаешь ты, это для меня как фигурное катание в смеси с, знаешь, с какими-то восточным магией. Это искусство. Ниндзя, да? Вот это все. Но победить, наверное, было не так сложно, как было бы победить 2 года назад, когда в Украине было очень много твоих конкурентов. И они куда-то все исчезли. И сейчас их было не так много, как было до вторжения России. Или я не прав? Я кажу так, то, что настоящие украинцы, они здесь, и чем они смогут, помогают. И не только напередок. Война это, как скажу так, это командные игры, и каждый человек, который остался, помогает нас с этим зло Российской Федерации. Где другие бойцы ММА? Их было во сколько раз меньше было бойцов в этот раз, чем в предыдущих состязаниях, в которых ты участвовал? Давай так. Некоторые за границей, но настоящие украинцы, они тут сражаются не только в октагоне. И уже годовщина, и мы доказали большую перемогу. И скажу так, за нами перемога не только в октагоне. Міро Ванадзе. Це Міро Ванадзе. Геноцва. Наш брат, наш друг і, власне, боєць ММА, чемпіон
світового турнімент, як це, світового змагання, світового рівня, і водночас боєць грузинського легіону. Так, дякую тобі за цей символічний і дуже важливий подарунок. У мене для тебе моя книжка про Грузію, яку я написав 10 років тому. А для наших глядачів, окрім сірої зони, яка вже вийшла, яку можна придбати з автографом через форму, яка є в описі до цього етеру, так само можна за бажанням придбати крайності Грузії, або в українському перекладі я назвав їх краями Грузії. Це історія теж документальна, абсолютно. Вона менше про війну, вона більше про менталітет, етнографію, про стиль життя і стиль, як це, мислення одної з наших улюблених місць цим, місць на планеті і нашої, звичайно, найріднішої для нас, одної з найріднішої націй Кавказу. Це грузини.